першій частині я майже не приділив уваги тому місцю, де ми проживаємо. Зараз трохи покажу, а поки буду йти, розкажу вам про море. Я підійшов до господарки і спитав, як в реальності виглядала заборона купатися в морі, бо я не розумів, як можна контролювати таку велику територію. Вона пояснила, що уся територія, крім обривів, була замінована. Усі сходи до моря були обв'язані колючим дротом і стояли представники прикордонної служби, які реально не давали підходити до моря. В цей період бази не працювали зовсім. Потроху база почала працювати в 23-му році влітку, коли з Одеської області почали приїжджати потроху люди, які відпочивали біля басейна, жарили м'ясо, тобто знаходились на території. Море було ще заборонено. Ситуація з морем покращилась у жовтні 23-го року, коли познімали колючий дріт з проходів до моря. І місцеві мешканці почали ходити просто на пляж гуляти по пісочку. А з початку червня уже ніхто нікого не питав, і люди почали ходити самі на море. База почала заповнюватися і почали приїжджати люди з інших міст і областей. З суттєвих заборон наразі залишилася заборона на вихід у море, навіть рибацьких суден. Тому зараз ні в Одесі, ні в області не купиш бичка і тарані. З риби є тільки те, що можна впіймати на вудочку. Сьогодні ми зробимо другу спробу з'їздити в Кароліну Бугас. Дивимось, що там. Звісно, я мав на увазі Затоку, а не Кароліну Бугас. Я там ніколи не відпочивав, але для мене це місто віяне міфами дорогущого курорта, який коштує дорожче, ніж Турція. За 10 днів до початку війни я випадково сюди заїхав і ще подумав, що буду багатий, може приїду колись сюди літом. Мы приехали в одно очень модное место, в которое я себе не позволю приехать летом, но зимой, пожалуй, можно. Это Затока. Теперь, если что, я могу сказать, что на море я уже в этом году был. Вот, нежное ласковое суперморе, отдохнуть на котором летом стоит в 2 рази більше, ніж на Середземному. Але, як кажуть, не судилось. Знов не вийшло у мене в Затоку попасти. Вчора з одної причини, сьогодні з іншої. Тут стоїть блокпост і за 5 кілометрів чи за 7 до зруйнованого моста через море у Затоці стоїть блокпост і сказали, що дивитися вам там нема на що. Там розрушені бази, розрушений міст. Повертайтесь і їдьте собі на пляж відпочивати. Ну, що ми і робимо. Зараз поїдемо у Кароліну Бугас на пляж, який має назву Камбала. Мені назва сподобалась, Вікторії теж. Так, ми приїхали на пляж Камбала. Но є ще один такий фокус потрібно зробити. О! Ззаді мене їжі, йожики, дріт колючий. І я так розумію, все заміновано і до моря треба пройти. Ну нічого, мій любимий квест. Тільки жесть, тільки хардкор. Ну, знайшлась ось така доріжка, я не знаю. Ну пішов. Бо маю надію, що дойду. До війни Кароліна Бугас був другим по кількості відпочиваючих курортом в Одеській області. Так, пішов я перевірю воду. І після мого стрибка отака туча водорості піднімається наверх. Водорості тут багатько такої, але вона може метрів 5-6 від берега, а далі вже немає. Далі водичка непогана, хоча, як на мій погляд, далеко не така, як хоч Рибовці і тим паче у Чорноморську. Ми в Одесі. Сьогодні у нас великі плани, 2 екскурсії. Але перед першою екскурсією ми вирішили поїсти. І для цього обрали по рекомендаціям от такий от бар Піжон.
Ну, це не зовсім по-одеськи, але це те, що змогли приготувати за ті півгодини, що у нас було до екскурсії. Після обіду офіціантка сказала нам, що шеф-кухар наблюдав в камеру, як я їм хачапурі по-аджарськи, і попросив передати мені свою повагу за технічно правильне споживання цієї страви. І додала, що їй дуже приємно бачити таких красивих людей з інших міст в цьому кафе. Ось так це виглядає. Було сказано йти до червоного гаража. Ну, ми йдемо. Нам видали каски. В комплекті з каскою дали отакий от ліхтарик, який буде потрібен, щоб світити собі під ноги. Спускатися без гіда нам заборонили і сказали чекати біля жовтого плакату. Так, вмикаємо режим сталкера і економимо батареї. А от сталкер Вікторія. Ми почали спуск, гід попередив нас, що спускаємося на мінус 27 метрів. Мы с вами находимся на входе в подземный противоядерный бункер. Он был построен на случай ядерной войны, которая, к счастью, не состоялась. Значит, как было дело с того момента, как изобрели ядерное оружие, известные государства в мире, США и Советский Союз, начали угрожать друг другу этим оружием. Это от нескольких часов до одних суток. А есть ядерное заражение, это уже всерьез и надолго. Після обзору експонатів схованки ми пішли в коридор, який приведе нас у одеську копальню. Називається він Супер Маріо. Цей коридор залитий водою, і назву свою він отримав ще коли у цих досок не було і всі скакали по камінцям. Одеські копальні – це місто, яке не має ніякого відношення до ядерної схованки, і розташовувалися вони тут задовго до її побудови. Одеські катакомби являють собою підземні каменоломні, де добували будівельний камінь ракушняк. Цей жовтий камінь став основним матеріалом для будівництва молодої Одеси, яку в подальшому почали називати жовтим містом. Видобуток каменя в центральній частині Одеси заборонили у післяреволюційні роки, але до цього часу довжина копалень в Одесі досягла 2500 кілометрів. Тут нам розказували багато про сам камінь, про інструменти і механізацію його видобутку. Далі нам показали дуже цікавий експонат – залишки давньоісторичних тварин. Історія тут така. Сержант міліції Тимофей Грицай у катакомбах переслідував злочинця. В одному з коридорів він знайшов кістки, пересипані піском. Через деякий час після затримки злочинця він повернувся, намалював карту підземелля і почав дослідження за допомогою палеонтологічного інституту цих залишків. На цих списках перелік останків тварин, яких ідентифікували. В подальшому сам сержант настільки захопився цією роботою, що покинув міліцію і став робітником інституту. А тут нам показують єдину тварину, яка може жити в таких умовах без сонячного світла. Це різновид креветки. Цей різновид креветки не підтверджений в інших містах у природі. Харчується вона залишком деревини з досок, які використовували для укріплення стін. Звісно, тут є і своє озеро Бажань. Куди ж без нього? В нього можна кидати монети. Стіни в катакомбах розмальовані сучасним художником, який спеціалізувався на кораблях та історії флота. Загалом в одеських катакомбах було багато наскального живопису. Але, звісно, той живопис був не такої якості і не такого професіоналізму, як цей. До речі, саме раннє карбування на стіні з датою відноситься до 1812 року. Тут навіть знайшовся свій Назгул. А це вже зовсім сучасний живопис зі славнозвісним крейсером Москва. Далі нам запропонували перепочити і привели нас в таке от цікаве місце. Тим, кому вже виповнилось 18 років, запропонували безкоштовно скуштувати крафтові настоянки, які виготовляв місцевий екскурсовод, який зараз в армії. На ней написано четверть ведра. То есть раньше жидкости, молоко, масло, вино, воду мерили ведрами. Ведро 12 литров. То есть четверть ведра это 3 литра. В нашій країні алкаш навіть на мінус 28 метрі не йде, що випити.
Гарно. Далі нас повели в стилізовану масонську кімнату. За теорією, в цих каменоломнях була така кімната, де перед тим, як вступити до масонів, претендент був повинен сидіти кілька днів в повній темряві і думати, чи потрібно йому, чи не потрібно стати масоном. Теорія не підтверджена, але чому б і ні. Наступна кімната була схованкою для злочинців, де вони могли перечекати облаву. Так як катакомби дуже довгі, для преступних елементів ховатися в них було дуже гарною ідеєю. Коли злочинці ховались, частіше всього вони пили алкоголь. І тому ми маємо тепер прям таки музей пляшок. Самою старою пляшкою є тут експонат 1884 року. Звісно, альтернативою цьому було споживання чаю. Але, як ви розумієте, на такій глибині побудувати туалет було проблемою. Тому пили алкоголь, а чай рідко. Була ще така от цікава кімната. До войны, до карантина мы проводили квесты. Вот, и здесь была комната, где выполняли задания. Перед другою екскурсією ми вирішили зайти поїсти. Ось такий от заклад. Мені рекомендували сюди зайти. Сказали, дуже на любителя, але я думаю, що любитель то я. Тут навіть явоська є, як у Колі Герасимова, тільки не з кефіром, а з пивом. Це такий туалетик. Ну що, будемо куштувати. Що нам в тюльки дають? Одеський бутерброд з тюлькою, з полтосиком, з пивком, биточки з тюльки, фаршмачок. Ну, у Вікторії томатний сок, тому що вона за кермом. Будемо куштувати одеський бутерброд. Я про нього дивився ще пару місяців тому і все думав, буду в Одесі скуштую. Ну, без полтосика ж тут ніяк. Малосольна тюлечка з цибулькою, з помідорчиком. Клас. А це биток з тюльки. Я думав, що биток то котлета, але ні. Це тюлька пластами цілими, обжарена з двох сторін у муці. Подається з хлібом і соусом, схожим на тартар. Якщо хтось не помітив, то подають столові прибори у граньоному стакані, а прибори, до речі, бачите, олов'яні. Ми такі у нас були в селі, ми їх викинули, тому що ніхто не любить таку посуду. Вони зі столовки радянської і взагалі у кожній столовці були такі прибори, в кожній шкільній столовій були такі прибори, вони самі найгірші. А оце, до речі, я не показав відразу, це називається цаца. Цаца – це тюлька маленька, така як анчоуси, зажарена у фритюрі і йде як снек до пива. Смачненько, таке як сімки. Вікторія нам скаже про биточок. В Дніпрі такого не подають, це однозначно. Ці рибки, вони обсмажені разом, їх багатенько, ну, тут можна зрозуміти. Викладаються наче опаха ловієр, так? І обсмажуються з двох сторін. Цікаво, дуже цікаво. А це фаршмак. Фаршмак для мене стало стравою цього отпуску, тому що раніше я фаршмак не їв. Ну, я їв колись, ну нічого такого. А тут це вже третій фаршмак, який я їм. Тут навіть у сільпо кулінарів продають фаршмаки. Ну клас. Накидавшися тюльки в тюльці, ми прийшли на Спаський собор. Нас тут буде чекати екскурсовод, і у нас буде ще одна екскурсія. Далі почалася екскурсія по Одесі. Починається вона від Спаського собору, потім огляд декількох графських будинків і все переходить потім до пасажу.
Забігаючи наперед, скажу, що в Одесі мене вразило тільки 2 будівлі, і одна з них це була Пасаж. Полюбляю я ліпнину в стилі неоготіка і бароко, такої тут вдосталь. Далі знов пішли дома, потім оцей один із самих старих скверів в Одесі, трохи сучасного мистецтва, знову якісь дома, символ Титанів, який усі бачили, але не пам'ятають де, міст для інстаграмних фоток, колодязь, аутентичний, правда. Далі Приморський бульвар, статуя Дюка, яка закрита мішками, головна площа на набережній з 2 напівсферичними будинками. Потьомкінські сходи, щось подібне ми вже бачили в Чорноморську, знов будинки якихось багатіїв. Це експозиція до історичної Одеси з кістками і кувшинами з вином. Це вже більш сучасне здання, але теж з цікавою архітектурою. Вказівник міст побратимів Одеси, з якого 2 роки тому зняли Волгоград і Брест. Археологічний музей Одеси. І друга з тих 2 будівель, що мені вразила, це оперний театр. Ну і звісно, куди ж без головної вулиці Одеси, вулиці Дерибасовської. Наприкінці можу додати, що екскурсія по Одесі на мене враження не справила. Для мене, як мешканця Дніпра, місто здавалося занадто звичайним і звичним. В ньому не було такої екзотичності, яка присутня, наприклад, у містах Західної України. Ситуація з їжею в Санжейці, яка на перший погляд виглядала дуже погано, а для деяких слоїв населення і зовсім неможливою, так як є люди, які зовсім не хочуть готувати у відпустці. На 4-й день почала виправлятися. По-перше, на барі нам показали, є меню, там можна вибрати якусь їжу, і є люди, які готують її і привозять за 1 годину, можна замовити і отримати, що ти захотів. Ну, по цінам, будемо казати, кафешним. А сьогодні нам сказали, що десь в 15 хвилинах ходьби від нашого готелю є їдальня і навіть фастфуд. Ось так воно виглядає. Картошка фрі, шаурма, хот-дог, наггетси. Ось така реклама. Звичайна їдальня. Але все, що ми куштували, нам все сподобалось, доволі смачно. Я дуже люблю печінкові торти і куштую їх завжди, де є така можливість. Це реально класний торт. Хоча це столова, їдальня, будемо так казати. А це прийшли драники, вони непогані, але, я буду казати так, більш дієтичні. Так як ми привикли к нашим драникам зі шкварками, з часником і в олії, то ці такі легенькі. Уся територія селища в ожині. От Вікторія надибала якусь чужу на подвір'ї і тире. Тире, а потім їсть. Ось така тут гарненька ожинка. Після їдальні ми пішли на море. Сьогодні воно виглядало особливо гарно. Прозоростю і кольором дуже напоминало Середземне. Вітер був не слабий. Вікторія мерзла і боялася йти у воду. Через пару хвилин вона таки зайшла. Хоча вода дуже була тепла. Це Вікторія нарізає смаколики. У нас сьогодні є така культурна програма. Ми познайомилися з людьми, які нас зустріли, коли ми були в столовій, і спитали, де тут можна знайти житло. Ми їм підсказали, і вони вирішили нас запросити на шашлик. Ну, звісно, ми не відмовились. Да, фотосесія. Ні, я ж знімав для фільму про це, що був. Не треба в інтернет, що багато. Так, ну ось ми прийшли, ці люди нас сьогодні запросили. М'ясо, ось м'ясо їли, є м'ясо, самогон. Люди з Західної України, самогон бендерський, мені дуже подобається. Так, ну давайте за ваше здоров'я.
наша. І ваша благодать, і За вам, і всіх вашим дітям, українців. всім, хто Де би ми не небесний. були, ким не були, Так. то були люди. Ми головне, За ви людьми козацький були. дух. Все, все. Всі Ми регіони Бандер, але в душі єднаються. козаки. В якості експерименту в останній день ми вирішили поїхати ще на один пляж, на якому не були раніше. Це, мабуть, крайній пляж після Чорноморської і між Санжейкою. Назви я на ньому не знайшов, бо їхали ми не на нього, їхали ми на пляж, який має назву, не знаю, є таке на українській мові слово, Замшевий. Але там все загорожено, приватна територія і так далі, проїхати неможливо. Тому пішли на те, що був ближче від усіх. Отак от потрібно йти між двома парканами двох баз. Є прохід до моря. І від парковки йти, мабуть, десь метрів 400-500. Ну, далеченько. Від інших пляжів цей відрізняється наявністю каменів. Сказати щось про чистоту моря не можу, тому що воно штормить, але воно значно чище, ніж сьогодні було у Санжейці. На камнях нічого цікавого нема, але тут є цікаве ось що. Перше розливне пиво в цьому сезоні. Потрібно брати. О! Да. Це стандартне пиво на пляжі. Водянисте, маловкусне. Таке як завжди. Нормально. 60 гривень бокал. Могло бути і дорожче. Отаке шикарне графіті тут знайшов. Також відрізнялося тут і дно. Перші 5 метрів після заходу була мілка галька, а потім починався пісок. Мабуть, завдяки цьому вода і була тут такою чистою. Ми просиділи на цьому пляжу до вечора. А стосовно температури води можу сказати, що ніколи раніше в житті я не пам'ятаю такого теплого моря, як цей рік. Одного дня я навіть зайшов на сайт морського порту і знайшов там дані, що температура води була 26 градусів. Отака картина в наш день виїзду. Зранку ми пішли на море. Вітрюган. Пасмурно. Це такий новий вихід до моря для нас, бо далі йти. А все тому, що тут є гойдалка, яку Вікторія запримітила ще у перший день. І тільки в останній ми до неї дійшли. 8 годин ранку, а ми качаємося на гойдалці. Красота. Странно, але за цю ніч вода дуже схолодла, бо Вікторія зайшла, у неї ноги звело. На мій погляд, вода впала десь на 4-5 градусів. Але останній день, мабуть, треба таки скупнутися або хоча б по пояс зайти. Вже екстремал. Просто екстремал. Як виявилося пізніше, вода в той раз упала на 11 градусів і становила близько 15. Як пояснила нам господарка нашої бази, це явище називається «піднявся сірководом». І таке буває. Вода становиться холодною і в цей час гарно ловиться риба. Це нові враження для мене. Той вітер, що зранку був холодним і пронизливим. Зараз мені як теплий фен. Тепло, гарно на вулиці, просто клас. Ага, а море людяне. Є трохи. Так, ми виїжджаємо додому. Ось ми наїздили по курорту 231 кілометр. Так, наступна зупинка все той же Миколаїв. А тепер розкажу, як буває. Приїхали ми до Миколаєва, а тут стоїть машина на нашому порті. І машина стоїть Audi e-tron. Гарна, красива машина, але зарядка дерьмо.
вона може взяти не більше 20 кВт. І як ми приїхали, вона стоїть, у неї 33% зарядженості. І от ми тут 2 години гуляли, поки вона з 33 зробила собі 65%. Це 2 години. 2. І тільки потім вона уїхала, а я поставив машину заряджатися. Ну і зараз у мене стандартно 55 хвилин пише до 80%. Мене попереджували, що можуть бути такі проблеми, і щоб їх вирішити, потрібно мати перехідник з американської на європейську версію чарджера. І тоді можна так заряджатись на любій заправці, яку ми знайдемо швидку. Залишок дороги додому пройшов без пригод.